часто питають, як же знайти свою половину. З цього приводу хочеться розказати один анекдот. Коли жінка з чоловіком свариться, люди кажуть, слухай, ну в тебе такий ідеальний чоловік, такий хороший чоловік, чого ти постійно його опиляєш? На що вона відповідає, звісно, в мене хороший чоловік, в мене найкращий чоловік. Я все життя Богові молилась і казала, Господи, пошли мені найкращого чоловіка. От він мені послав. Каже, а він не молився, то має те, що має. То як же ж розпізнати, має те, що має, чи дійсно це твоя половина? Насправді, для цього існують дуже прості речі. Перше, поставте собі питання, задайте собі питання. Не чи я хочу одружитися на цій жінці чи на цьому чоловікові. А поставте питання, чи я хочу постаріти з цією людиною. Тому що коли ви ставите, чи я хочу одружитись, дуже часто, ой, хочу, аж не можу. А от чи я хочу постаріти саме з цим конкретним чоловіком, з цією конкретною жінкою. Чи хочу я саме цьому конкретному чоловікові, коли він буде старий, немічний, принести йому капці? Чи я хочу саме цій конкретно жінці, коли вона буде стара, немічна, зашнурувати їй ці мешти, тому що вона не може нахилитися? Примовою, що вона ще буде бурчати. Якщо ви дали собі відповідь так, можливо, це ваша людина. Але ви переходите до другого питання. Задайте собі питання, от уявіть, що ви одружилися, у вас все добре, все чудово, все гарно. І тут ваша половина виходить на вулицю, потрапляє під машину. Жорстоко? Так, дуже жорстоко. Але задайте собі питання, чи я хочу саме цю людину доглядати до кінця життя? Чи я хочу саме цій жінці, саме цьому чоловікові до кінця життя міняти памперс? Якщо раптом вам здасться, що ну я ж порядна людина, ну як же ж, звісно, що я буду, я не питаю вас про вашу нормативну сферу. Я питаю, чи я хочу саме цій людині міняти памперс. Бо якщо раптом у вас виникла думка, ні, я їй не хочу, а отій би я поміняв, або от тому б я поміняла, не поспішайте одружуватися. Це не значить, що це не ваша половина, але це значить, що вам ще рано одружуватись. І третє питання. Візьміть просто молитовник. Незалежно від того, наскільки ви людина молитовна, наскільки у вас активна релігійна практика, візьміть просто молитовник і от станьте поряд з цією людиною і починайте молитися. І слухайте, як ви себе почуваєте. Якщо вам добре, тепло, молитися поряд з цією людиною, незалежно від того, молиться вона чи не молиться, це ваша людина. Але якщо, взявши цей молитовник, вам хочеться десь тікати, ховатися, то повірте, не поспішайте. Не поспішайте з одруженням. Тому молитва насправді багато що проявляє. І коли я досліджувала різного роду групи людей, там, де було відчуття дискомфорту, хотілося тікати, як правило, життя не дуже складалося. Тому беріть молитовник і моліться. І благослови вас всіх, Боже. Думати не боляче, вірити не страшно.